В інформаційному просторі все частіше підіймають тему слов'янського курорту. Востаннє критична ситуація на підприємстві виникла в лютому. Проблема стосувалась уплати за електроенергію. Борг курорту перед ДТЕК становить майже 7 мільйонів гривень. Загальний борг складає близько 17 мільйонів. І це не тільки рахунки за комунальні послуги, це і борги по заробітній платі працівникам. Серед проблеми те, що Міністерство оборони досі не вирішило питання щодо розквартирування військових, які дислокуються на курорті. Тому стратегія виходу з кризи має декілька напрямків. Перше направлення – це вирішити вопрос з військовослужащими, в кінці кінців, де ми будемо і як ми будемо. Ми відкриваємо нове відділення реабілітації. І ми сподіваємося на це направлення, що воно буде процвітати і рости, і дасть нам кошти, які будуть направлені на погашення заборгованості підприємств. На думку керівництва курорту, для виходу з кризи необхідна підтримка держави. Очікування на інвесторів чи пацієнтів справу не поліпшить. Потрібен комплекс заходів. Для обговорення проблем здоровницю відвідала народний депутат України Наталія Королевська. Політик вважає, що залишається перспектива не тільки виходу з кризи, а й можливість зростання. Здесь есть озера, есть земля, есть невероятные природные условия, на основании чего можно создать реабилитационный центр, восстановительный центр для всей страны. Для этого три условия. Первое – это государственная поддержка и финансирование. Второе – это с Министерством обороны решение вопроса по военным. И третье – это поддержка сегодня на государственном уровне, как в свое время это была ПАРТЭП, по другим, по обязательным выкупам и по обязательной реабилитации, по госзаказу. Возродить курорт, и чтобы курорт, славянский курорт, занял то место, которое ему полагается, а ему полагается достойнейшее место, не только как санаторно-курортна оздоровниця державы, а Европы. За словами Наталії Королевської, днями в Києві відбулася зустріч з міністром оборони України Степаном Полтораком, під час якої підняли питання подальшого функціонування слов'янського курорту. Є надія, що у найближчий час питання зрушиться з місця. Для цього вже ведуться необхідні переговори. Без державного заказу, без державної підтримки. Мы понимаем, что перспективы очень туманные. И для этого мы ведем переговоры с правительством и с министром обороны. Второй вопрос. Необходимо решить с Министерством обороны, как дальше будут находиться здесь военные, на каких условиях. Либо решить вопрос их передислокации. Министр обороны пообещал, что они в течение 2 недель дадут предложение, как они бы это видели. После этого мы можем уже його обсуждати і переходити до совместних рішень. Незважаючи на кризову ситуацію, санаторій Слов'янський продовжує функціонувати. 5 лютого сюди знову заїхали пацієнти. Реабілітація триває. Чи покращиться становище оздоровниці – побачимо далі.